сформувався добровольчий підрозділ «Азово» в Запоріжжі? Ну, ви ж всі знаєте, що 24 лютого розпочалася гаряча фаза російсько-української війни. Відповідно до цих всіх обставин, до того, що відбувалося, зібрались ветерани, зібрались всі прихильники, які були поруч, друзі, і організувався підрозділ. Ви ветеран полку «Азов», а з початком гарячої фази, з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну, не було бажання повернутися до полку «Азов»? Було. Чого не пішли? Було. Ну, так сталося, що була певна кількість людей, які довіряли, які просили, щоб ми щось робили, щось рухалися, оскільки я декілька років активно займався громадською діяльністю, і багато людей мене знали і довіряли саме через мою діяльність, тому що вони бачили, що ми робимо як ветеранський рух, тому що ми розбудовували ветеранський рух в Запоріжжі, в Запорізькій області. І маючи довіру від людей, не можна було її, нею нехтувати. Тому були обрані певні рішення, проведені певні дії, пройдений такий дуже непростий шлях, починаючи від сплочення людей до оформлення всієї документації, тому що все ж таки це військовий підрозділ, відповідно зброярні, відповідно певна документація, та що потім завдячує і юридичний захист кожного бійця. Роботи пророблено дуже великий обсяг. Для того, аби потрапити в добровольче формування Азов Запоріжжя, треба проходити якийсь спеціальний відбір? Все, що стосується добровольчих формувань, вони трошки відрізняються і за законом, і до тих вимог, які до них ставляться, відрізняються від бойових підрозділів, які на сьогоднішній день у нас є наші побратими. Це і ССО «Азов Київ», і ТРО «Азов Дніпро», і ще підрозділи азовські, які на сьогоднішній день сформовані, і хлопці воюють, і показують дуже високі результати. Добровольче формування дозволяють залучити тих людей, які по якимось причинам не можуть пройти у лави Збройних сил України, Національної гвардії, будь-яких військових підрозділів. Це і вікові обмеження, тому що у нас є хлопці і 62, і 63, і навіть 65, які по віковим обмеженням не можуть пройти у лави цих підрозділів, але долучитися до добровольчих формувань вони мають таку можливість. Є категорія бійців, які мають інвалідність, з якою також не можуть долучитися до бойових підрозділів Збройних сил, Національної гвардії, інших підрозділів. Але тут, якщо інвалідність дозволяє їм тримати зброю в руках і зі зброєю в руках захищати нашу державу, то в них є така можливість саме завдячуючи добровольчому формуванню. Все, що стосується бійців, які приходять, з кожним працює психолог, психолог-професіонал, який складає психологічний портрет і який надає першу оцінку, чи взагалі людина може вступати до лав нашого підрозділу, чи є якісь застереження. Відповідно, всі проходять в обов'язковому порядку перевірку спеціально. І всі в обов'язковому порядку, згідно законодавства, проходять медичну комісію і отримують, як мінімум, це дозвіл на використання вогнепальної зброї, завдячуючи чому ми і можемо довірити бійцю зброю і поставити його в стрій. Не було випадків, коли ворожі ДРГ намагалися потрапити до підрозділу? Це абсолютно не виключено, тому і якщо на початку не було часу і було все дуже-дуже швидко, події рухалися, не одразу ми дійшли до того, щоб влаштовувати повну перевірку, але потім ми це трошки підправили. І навіть ті, що прийшли в перші дні, всі були відправлені на спеціальну перевірку для того, щоб ми були спокійні в зв'язку з тим, що люди все ж таки не заслані казачки з Московії, а наші хлопці і дівчата, які нормально будуть нести службу і відстоювати нашу державу. Які завдання сьогодні стоять перед вашим підрозділом? Основна ціль і завдача нашого підрозділу з самого початку була – це захист держави, незважаючи на
те, що ми добровольче формування територіальної громади, як прописано в законі, але цілі і задачі в нас були одні – це нищити ворога і зробити так, щоб він не мав змоги навіть підійти близько до нашого міста і, відповідно, щоб потім, знищуючи його, зробити так, щоб він навіть не змог повернутися додому. Взаємодія з Збройними силами, з Нацгвардією відбувається? Будь-який військовий підрозділ, відповідно, керується бойовими розпорядженнями, так само ми не виключення. Ми взаємодіємо зі всіма підрозділами, які поруч з нами, постійно налагоджуються, якщо відбувається якась ротація, постійно налаштовується комунікація, тому що в сьогоднішній війні без комунікації, без зв'язку, без розуміння, хто зліва, хто справа, і розуміння, скажімо так, розбудова спільних планів і спільних дій на одному якомусь відокремленому участку передовій неможливо. Нормальна робота, ведення нормальних бойових дій, тому це апріорі відбувається постійно, на постійній основі. Обговорювати можна будь-що до тих пір, поки не отримано наказу і бойове розпорядження. Тому що, незважаючи на те, що у нас всі добровольці, всі на добровільній основі, але ми підпорядковуємося як військовий підрозділ певним командирам, певним штабам і тим, хто відповідає за ці напрямки і по обороні міста, і по обороні області, і так далі, і так далі. Тому все це можна обговорювати на початкових якихось етапах, а потім виконуються вже накази, відповідно, як будь-який військовий підрозділ. Дівчата в добровольчих формуваннях. Якщо людина приходить в добровольче формування або в будь-який підрозділ, вона перестає бути хлопцем або дівчиною, людина стає бійцем в першу чергу. І відповідно вже до вмінь, навичок, чого людина може навчитися, вже командир підрозділу визначає, де краще людину використовувати, відповідно враховуючи побажання бійця, хлопця або дівчини. У нас дівчата, ті, що вправляються зі зброєю або з підрозділу аеророзвідки, вони абсолютно на рівних справляються зі своїми задачами, повністю підготовлені і немає різниці, це боєць хлопець чи дівчина. Тому ми такої різниці не робимо, тим більше все ж таки 21 століття і кожна людина – це особистість, незважаючи на гендер. Добровольчі формування гірше забезпечуються, ніж Збройні Сили України, і вони не отримують зарплату. Відповідно, люди можуть переходити або в ЗСУ, або повертатися на своє основне місце роботи. Це проблема? Для мене, як для командира, який відповідає для людей і планує виконання певних бойових задач, це є проблема. І дуже велика, тому що у нас за останні два місяці пішло більше 110 людей. Тому що вони йдуть або в лави Збройних сил України, або в лави Національної гвардії. Для когось дуже велике значення має фінансове забезпечення. Для когось дуже велике значення має воювати безпосередньо, бути так, на війні. Так, і всі ті, хто приходив дійсно воювати, захищати і своє місто, свій дім, свою державу, ті, хто погорячіш, вони дійсно шукають, де себе в найкоротші терміни прикласти свій досвід, свої вміння для того, щоб знешкоджувати ворога. Тому у когось є маленькі діти, яких треба годувати, одягати. Це також є велике питання. Вони про це думають, вони про це переймаються і, відповідно, приймають певні рішення. Хоча підкреслю, що саме така цікава сторінка добровольчого руху, що люди приходять не за гроші. Не за гроші, за ідею, за певними покликами душі, серця. Але життя все ж таки розставляє свої якісь пріоритети, і людям приходиться приймати відповідні рішення. Тікучка дуже велика, але одні люди приходять, одні люди уходять. Тому це нормальний процес, до цього треба ставитися як до нормального перебігу подій і далі робити свою справу. Тим більше, що вони долучаються до бойових підрозділів, і ми в даному випадку виходить як
певний навчальний центр, який дає можливість підготувати ті хлопці, дівчата, що вже брали досвід в бойових діях, щось згадали, щось оновили. Тому що всі чудово розуміють, що введення війни після 24 лютого, вони трошки змінилися, їх не можна порівняти з 2014, 15, 16 роками. Інші засоби використовуються, інша зброя, тому є багато нюансів, яких треба або навчитись поново, або згадати. Тому, в принципі, також добровольче формування певним чином виконуючи і таке завдання. Про навчання, про платформу, старт до інших якихось етапів розвитку воїна. На що робите акцент? Можливо, дуже багато речей. Вони, в принципі, в будь-якому військовому підрозділі це все охоплюється. Це і тактика, це і поводження зі зброєю, це вміння працювати в групах. Немає значення, чи це двійки, трійки, або більші групи, відділення. В обов'язковому порядку це тактична медицина, в обов'язковому порядку, зважаючи на ті засоби і ведення війни сьогодні, це виходить на перше місце. У нас є затверджена нами, як підрозділом, учбова програма, там нема нічого вигаданого нами, чогось нового. Ми зібрали досвід всього, що було і з наших ветеранського досвіду, то, що ми пройшли, і то, що наші хлопці, дівчата пройшли. Зібрали той досвід, який є взагалі світовий, починаючи навіть з 50-х років і закінчуючи те, що не втратило актуальність, і закінчуючи сьогоднішнім днем. Ми це все актуалізували, виписали в програму, трошки над нею попрацювали і фактично затвердили. Навчання відбувається згідно цієї навчальної програми. Відповідно, після тренувань, скажімо так, теоретичних і, скажімо так, як ми це називаємо, холощення, відповідно, коли закінчується певний курс цієї програми, виїжджається на полігон, відпрацьовуються ті вправи, починаючи з тактичної медицини, закінчуючи будь-якими бойовими елементами. Відповідно, люди потім здають заліки для того, щоб ми розуміли, яким чином, що зайшло, підвищився рівень бійців, не підвищився, що підправити, яким чином зробити так, щоб постійно рівень підвищувався. Це дуже важливо. Основна задача і ціль наша, як я вже сказав, це передові позиції, це нищити ворога і наближати перемогу разом зі всіма підрозділами. Все.